безвіз, вбивство журналіста Павла Шеремета та ситуація на Донбасі. Основні теми прес-конференції президента України, яка відбулася напередодні. Глава держави зазначив, примусової евакуації як з Авдіївки, де бойовики обстріляли мирних жителів, так і з зони АТО не буде. Головне завдання – забезпечити мир. Найближчим часом заплановані перемовини з канцлером Німеччини Ангелою Меркель для підготовки засідання нормандського формату. Президент підкреслив, скільки б не критикували мінські домовленості, альтернативи їм навряд чи знайдеться. Під мінськими угодами є підпис Путіна. І це дає можливість Росії і Путіна тягнути до відповідальності і вимагати виконання тих зобов'язань, які вони були взяти на себе. І я відкритий для будь-яких інших пропозицій. Тільки чогось вони не надходять. Ні, є пропозиції, я не правий. Пропозиції, давайте відріжемо цю землю, давайте її подаруємо Путіну. Давайте стіну побудуємо, давайте забудемо про Донбас. Бо ми його нібито ніколи не повернемо. Мені з ними не по путі.